Тепер ми на другому поверсі. І відповідно оглядаємо, що тут є. Екскурсовода немає. Будемо самі роздивлятися і догадуватися, що тут є. Ну, ось такий стіл для засідань з стільцями, камін із великим дзеркалом. От такий буфет з бюстом якоїсь шановної мадам. Картина, на якій шато намальована. Так. Так. Ага. Ще ось один пейзаж. Ще один пейзаж. От такі. Мабуть, назвемо їх гардеробами. І для тих, хто в техніці розбирається, зверніть увагу на радіатор опалення, якої він форми. Із кранами, з візерунками, два ряди радіаторів. Так, загальний план цієї кімнати. І переходимо в іншу. В іншу. Тут у нас якийсь стіл. Можливо, це музичний інструмент якийсь, але... А, це фортепіано. Підкладуюсь. Так. Дальше. Дальше ще один камін. Я так розумію, інформація про одного з художників. Знову кераміка. І також кераміка. Так. Зараз піднімемося ще на один етаж вище.